Виконаємо розв'язання. Знайдемо значення числа b у виразі b помножити на 5 дорівнює 0. Ми знаємо, якщо добуток дорівнює 0, значить будь-який з множників повинен дорівнювати 0. Другий множник дорівнює 5, значить 0 може дорівнювати перший множник – b. Перевіримо. Підставимо значення b в наш перший вираз. Нуль помножити на 5 дорівнює. Ми знаємо, що нуль помножений на будь-яке число дорівнює нулю. Значення першого і останнього виразу співпали. Значить, значення b ми знайшли правильно. Воно дорівнює нулю.